В Україні продовжують накопичуватися борги населення за комунальні послуги. На кінець травня загальний борг українців за житлово-комунальні послуги склав майже 80 мільярдів гривень. В управляючій компанії на Вібучому Мукачеві кажуть, боржників вистачає і тут. На сьогоднішній день у нас заборгованість по всім будинкам, які ми обслуговуємо в місті, це 283 будинки. Заборгованість на сьогоднішній день 11 мільйонів 699 тисяч гривень. Це досить доволі таки велика сума, на яку можна би було виконати дуже багато робіт по обслуговуванню будинків. Тариф на обслуговування будинків та прибудинкової території у нас не змінювався з 2015 року, незалежно від того, що ціни на матеріали, мінімальна заробітна плата, ціни на енергоносії вже декілька разів піднімалися. Директор управляючої компанії каже, якби хоча б частина заборгованості була сплачена, то їм вдалося провести більше робіт, що стосується обслуговування будинків. Розробляється програма по капітальному оновленню будинків. Це програма така, напевно, буде довго тривала, може там на 3-5 років, щоб оновити цей житловий фонд, який потребує цього оновлення. Також треба відмітити, що жильці, мешканці квартир також не мали би бути в стороні від цієї програми, бо тому що в першу чергу, напевно, будемо проводити роботи по капітальному оновленню будинків у тих будинках, де жильці справно сплатять за послуги і які небайдужі до того, до долі свого будинку. Борги за комуналку зростають в Україні, немов снігова куля. Чим вище стають тарифи на комунальні послуги, тим вищі і борги наших співвітчизників по квартплаті. Тариф на кожний будинок різний, в залежності від віку будинку, в залежності від його стану, від протяжності мереж, від якого матеріалу зроблений дах. В середньому тариф на будинки зараз 2 гривні 30 копійок. Середній тариф. Десь більше, десь менше. Якщо брати всеукраїнську статистику, то найбільші борги у громадян за газ. Відзначається, що в середньому кожна 10-та квартира в багатоквартирному будинку має борг за комунальні послуги. У приватному домоволодінні ситуація не краща. А з тим, як в Україні урізаються субсидії, суми боргів тільки ростуть.